популяризувати державну мову та осучаснити її вивчення. Про таке сьогодні говорили за круглим столом, який присвятили до Дня української мови та писемності. Відзначатимуть його вже цієї суботи. На нараді зібралися освітяни з різних куточків області. Оскільки я представляю бібліотеки, то я хочу сказати, що в бібліотеках ця робота дуже плідно ведеться, дуже багато заходів для того, щоб ми всі добре знали українську мову, вивчали її, і бібліотеки допомагають цьому.